Учасники назвали цей морський похід «Середземка-2018». Здійснюватимуть його на катамарані «Удача». Ідея пройти чорними середземними морями на розбірному катамарані виникла у вересні минулого року, розповідає учасниця подорожі Аліна Алтонець. Саме тоді на міжнародних змаганнях з вітрильного спорту у Казахстані і сформувалась майбутня команда. У процесі змагань ми дуже здружилися і зрозуміли, що в принципі близькі по духу. І коли відбулись змагання, ми повернулись додому і згадували, як це було чудово. Тобто всі хотіли продовжити. Тобто жила ідея, хотілося якось масштабно продовжити цю подорож. Маршрут поділили на 5 етапів. Маршрут починається у нас тут в Очакові, прямо з цієї точки. Далі він проходить через кілька країн. Це Туреччина, наступна точка Афіни, після Афін йде острів Сицилія, місто Катанія, після нього Ібіца або вже материкова частина Іспанії, і потім поворот на Марокко, Касабланка, і вихід через Гібралтар на Канарські острови, тобто ще частина Атлантичного океану. На шлюпці одночасно можуть перебувати 5 членів екіпажу протягом 10 діб. На такий термін вистачає води і провізії. На кожній зупинці члени команди змінюватимуться. Таким чином у морському поході будуть задіяні 19 учасників. Суднорозбірне, розповідає його капітан Євген Коротких. Чоловік самотужки спроектував і зібрав плавзасіб. Особисто перевірив на міцність кожну деталь, аби здійснити свою мрію. Ось просто є таке бажання, ось побачити цей світ. І ось цей ось катамаран, якраз він є одним з таких інструментів побачити цей світ. Тобто в дитинстві, коли там читав Жюль Верна, Марка Твена, і ось це бажання подорожувати, бачити світ, вона, ну, до сих пір вона живе. Підготовка до подорожі тривала з січня. Протягом цього часу майбутні члени екіпажу купували оснащення та займалися оформленням документів для безперешкодного перетину морських кордонів. В'ячеслав Тимошин, помічник капітана, до пенсії працював з електронними приладами. У нас тут дуже багато електроніки та електрики, яку треба було приєднувати. Загалом воно ж може все вийти з ладу. Сьогодні повністю в темряві чинили все це. Обов'язково все повинно горіти і все повинно працювати. Я хочу звернутися до тих, хто мріє морем і подорожжю. Якщо ви думаєте, що це так складно, то ви дуже сильно помиляєтеся. Настільки це легко. Досить лише встати з дивана, добре захотіти і встати з дивана. Подолати два моря капітан з командою планує протягом 3 місяців. До останньої точки маршруту на острів Тенеріфе українські мореплавці мають висадитись не пізніше 11 жовтня. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.